та Ізі сьогодні в такому складі. Олександр Вінницький, номер 5. Богдан Глушко, номер 8. Удар по воротах зараз від гравця команди Ізі і голкіпер на місці. Удари, м'яч влучає в стійку. Маса відразу з другою бою. Мазур з м'ячем пробиває і голкіпер зараз вступає в гру від команди Сінько. Ну що ж, все більше і більше команда Ізі починає пробувати повороти. Зараз чудово йде в обіріж, удар! І стійка рятує команду Сінько. Іде в обіграш зараз. Чудово грає, пробиває поміж ніг Гаришкевич, але вона... Чудове закидання вперед. Вдається спільно грати Бабічу. Удар по воротах і знову стійка рятує. Чудово зараз пішов в обіграш. У нас це четвертий номер гри. На атаку чудово проходить передача. Зараз 2-3 вихіди. Чудово зараз грає на вістрі атаки гравець команди. Залізти бо команд намагається відзначитися. Удар зараз по воротах і намагався. Надовго повертається у нас Цвіркун з Шальнєм. Давай фланом і чудово зараз все ж таки досягають. Гравці. Сталенка не проходить, але Моргун на підбиранні. Моргун і на Гришкевич, Гришкевич пробиває. І м'яч іде позу. Дивимося, що вдалося без щось команди Сінько змінити. Зараз є шанс, пробиває і забуває у нас перший номер. Дивимося, що вдалося без щось команди. Чим йде передача на Моргуна, Моргун йде в обіграш, буде пробувати, пробуває Моргун і поруч з ворота там переходить Гаврішкевича, Гаврішкевич йде передача на Моргуна, Моргун, Гаврішкевич, Гаврішкевич пробиває з лівої ноги і м'яч. Ну, але гадаю, що команда Ізі так хоче буде зламатися. Проходить передача на Гаврішкевич, Гаврішкевич передачу. Моргун пробиває добивання і Москаленка, і рахунок уже 2-1. Ну, але гадаю, що команда Ізі також не буде здаватися. Проходить передача на Гаврішкевич. Гаврішкевич. Гаврішкевич прокидає на хід. Москаленко. Передача на Моргуна. Моргун на Гаврішкевича. Пробиває Гаврішкевич. Притул. І голкіпер. Після удару хотілки команди Сінько. Ще другий тайм повністю. Удар зараз Моргуна. І чудово. Після удару п'ятірки команди Сінько. З передачі переконує Ізі. Контратака. Сад. Не переграє голкіпер команди Сінько. Саме Дромазов буде виконувати стандарт. Пробиває і... Мяч не влучає по воротах. Ще на кутовий. Розіра справа кута. Шальник пробиває і забиває. Шальник. Ще на кутовий. Ми будемо допомагали на цій команді Сінько і своїх опонентів. Зараз Шальнєм намагався пробити. Передача вперед. З другої спроби намагався переграти голкіпера. Не вдається. З третьої вже спроби намагався переграти. Чудово зараз зупиняє м'яч гравець команди Ізі. Не вдається. Шальнєв один бот, тримається закінчення, чи вдається це зробити Шальнєву. Переходня.
Аж і на цьому звучить свисток арбітра. Ну що ж, рахунок 4-1 на користь команди «Сільбо».